Ключі від трикімнатних квартир отримали сьогодні дві сім'ї ліквідаторів, а ще 20 чорнобильцям вручили медалі «Захисник вітчизни». Родина Валерія Коновалова стояла в черзі на власні метрі 28 років. Весь цей час мешкала у гуртожитку і вже зневірили, що колись переїдуть у простору оселю. Больше 28 лет, кажется, ждать квартиру. Просто я не ожидал этого. Уже развериться о том, что когда-либо получим эту квартиру. И тут такой вот звонок. Очень даже...